Черкасах стабільна епідеміологічна ситуація. Нових інфікованих на коронавірус тут на тепер не виявили. Про це повідомив головний медик Черкас Олег Стадник. В інфекційній лікарні нині перебувають 43 пацієнти. Із гострими респіраторними інфекціями там немає жодного. 9 пацієнтів із грипом, 8 із пневмонією. Водночас із підозрою на коронавірус у Черкасах досі 7 містян, усі дорослі. Загалом в області з підозрою на коронавірус 10 черкащан. Лікарі чекають результатів їхніх аналізів. Додам, що уряд запровадив режим надзвичайної ситуації по всій країні на 30 днів до 24 квітня.